вирішив з Тернополя перебратися сюди, щоб тут жити і щоб зручніше було так. Купив цю хату, щоб туристи, які можуть приїжджати бусами, автобусами, замовні такі різні туристичні групи. Якраз для того ця садиба така старенька була за 600 доларів куплена. Стара глиняна хата, яка протікала, гнила була. Але потрошки-потрошки з роками, все своїми роками, там перекрили половину, там добудували, там переобладнув щось, там якісь пічки змурував, нари якісь зробив такі для туристів. І вже в якійсь мірі такі, як хостел, як притулок такий туристичний для проживання туристів. Так, пішли. Вставай. Пішли. Раніше хата був вхід офіційний тудою, і там така розвилка була наліво-направо. Але щоб відвести шум від дороги, я вирішив перебудувати трошки і зробити захід з іншого боку, щоб туристи, якщо хочуть галдіти до вечора, до ранку там сидіти, ну то вони окремо собі і назовні, на дорогу це не виноситься. А це все поступово, це добудувалося, якісь старі горбалі, якісь старі вікна люди викидали і так потрошки щось зробили. А сюди можна заходити, якщо туристи поселяються. Такі мінімальні умови, якісь старі речі, якісь всякі такі полички, якісь бамбетелі. Тобто старалися щось мінімально підшкрабати, підфарбувати, реставрувати, така мінімальна бюджетна, ну і як так, щоб людям цікаво було. Багато друзів, знайомих приїжджають, якісь вирізки такі, якісь вишивки старі роблять, ну, привозять з собою і заодно, та й би, що от, не то, що музей, але таке от понаставляли, і людям багато з міст, що приїжджають, їм цікаво таке дивитися. Тут прості умови, тобто раніше хата, як була, це все було глиняно, і вхід був з того боку, а там двері є, що звідти був вхід, і сюди в одну кімнату, і там в іншу кімнату. А це вже, відповідно, переобладнали і сюди на цей бік зробили вхід. Звичайні нари, 10-15 чоловік, група, всі разом собі живуть, пічку, я сам палю, щоб було тепленько їм. Ну і все, максимально частенько робимо, підлога була прогнивша, тут були мурашники, акація цвіла. Ми то все повирізали, повичищали, це все земля йшла зверху, аж сюди впиралась. То ми так потрошки-потрошки відкопували, вирішили тут зробити таку зону, та якби, щоб от їсти приготувати можна, холодна гаряча вода з цього, та якби, з криниці. Там є бойлер і мінімальні умови. Та й от таке просто все бюджетне, що самому можна робити. Але то все з руками так робилося, що самі ми тут жили, так само в тих умовах, одна кімната, друга для туристів, щось зароблялося. А то для алкоголіків, то останнє колись було, але для того, що деякі хочуть до 4-ї, до 5-ї посидіти, щоб менше криків було, то я такі саме там мінімальні умови створив. І вони там закриваються, та й би до ранку дивлюся, хто вижив, і вони нікому не перечать. А тут, щоб культурні такі були, чи жінки, чи діти, щоб максимально 10-11 вечора, щоб вже було спокійно, тихо, та й. Я чув, що 120 номерів тут було на хуторі. Це після воєнний, 46-ті роки, коли лемків багато операція ця Вісла, переселили сюди. І таким чином тут багато поселенців, які толокою будували ці хати. Тобто робили каркаси дерев'яні з лісу, плюс забивали то все болотом, вальками різними. І зверху дранкою защекатурювали такі глиняні хати, багато типових таких є. Вже пізніше потім багато почали вже цегольна тут була в залісі, то вони з цегли вже, хто мав можливість, собі мурували цегляні хати. Трошки інакша та якби архітектура. Але в більшості це все глиняні хати, які оце післявоєнні роки будовані. До 20 місцевими жителями ще заселені, до 20 хатів. Десь 5-6 сімей такі, що ще мають дітей, якась перспектива та якби, а все решта старші люди, які вже перспективи тут ніякої не бачать. Мені 93 роки. Там на тім хуторі, там на млинках народилася. Дуже пережила. Я так пережила, що страшне, що певне, що нема такої людини, щоб так пережила, як я. І всяке горе пережила. Нас було п'ятеро в сім'ї. Бо моє дитинство то дуже було прикре. Брата взяли до Німеччини, забрали. А я ще лишила нібито старшу, то я мусила йти пішки. Знаєте, то не їхалося, але йшла до Туска в друге село Пробіжину. Тамка купувала щось танше, щоб до Заліщик їхати і там продати.
бо там дорожче було. Від тоді діти треба було їх якось вдувати. Тато мали 42 роки, як померли. Тато мій рід. Пережила всі держави пережила. Всі держави пережила. Всяке було, ох, горе було. Горе було, дуже горе було. Горе було за тої війни. То була така війна, що і тікала, ми прийшли, бо хтось там сказав, що там ще є дівка файна. Пес урвався, скочив до них і досить того, що вони щось облишили. Той пес як ще урвав, а як через вікно скочила і пішла в поле туди, знаєте. Пішла в поле, пішла, втекла. А то вони прийшли, то били по стіні, тими шахтами, бо думали, що я де там сховалася. Туди прийшли, що мало бути її, то ще вчепили мами, знаєте. Не дивилися, що діти, чи що, ну вчепилися мами. І так мусила мама ще терпіти через мене. Файне було весілля. Були рідні всі, та й трохи було. Було. Їхали, фірами їхали, знаєте, коні запрягали та їхали, бо так, то не то. Хоч було пішки йти, то не так було, то, як тепер сів машину та їдете. З парашута купила, то, як то було, як то війна була, то парашути такі скидали. Та воно таке було, то його, та з того вшили плаття. Вшила плаття, та й з того. Та й таке було плаття, файне було плаття. То самої було весілля, або це коруна. Таку коруну плели. На голову закладали, знаєте. Таку коруну плели і закладали. Забувяю наш шило. А ота сукінка. Так, самий чоловік. Був добрий. Що я сказала, то він послухав. Що послухав, що мене послухав. Було гірке життя. І так доненька таке гіреньке. Порядка з 10 хатів, що ми вже купили, 5-6 переобладнаних, ну і деякі більшість працюють під замовлення. Тобто є замовлення, є якісь друзі, знайомі приїжджають, туристи, ну то вони приїжджають, відпрацьовують так само, як я. Я вирішив з Тернополя переїхати сюди, так якби на місці тут живу вже. Ну і таким чином от, перспектива від того, що можна от цей туризм піднімати, розвивати. Раніше заробляли на щитках, тобто осоку заготовляли люди. Ось і робили щитки для малювання хатів. Тобто оце гіпс, що добували з печери, от, алібастр, вони малювали хатки, якраз тими щитками, осокою. Багато що місцеві це все робили, возили на борщів, на заліщики, на Тернопіль, на продаж, на цьому заробляли. Від того, що були млини на Потічку, назва Потічка Млинки, так само хутір назвали, ну і печеру так само від хутора назвали печера Млинки. На цьому місці, в тому місці був млин. Один з тих млинів, де добували цей гіпс, випалювали і на тому млині крошили, щоб потім цим алібастром малювали свої хатки. Якраз там, де ті дерева високі, там той млин фундамент, там ще мінімальні такі каміння були. А це вже стежка до печери. Тут раніше хата була, тут раніше школа була. Тобто хутір мав школу, магазин і клуб. Три таких адміністративних будівлі. Ну, школу розібрали,
Раніше тут дорога була попри школу, але схил поїхав трохи, заросло це все. Зараз я відкрию печеру. Так, заходьте. Загальна довжина ходів на сьогодні більше 54 кілометрів. Маршрути близько 2 кілометрів протяжністю, порядка 5-6 різних маршрутів можна тут запропонувати. Один-два маршрути дуже такі простенькі, ознайомчі, оглядові, тобто майже в повний зріст 90-95%, але деколи треба раком, деколи треба над головою завжди уважно бути, прогинатися, проповзти можливо. Але в основному це безпечні, акуратні, таких один-два маршрути можна придумати. Місцями тріщини отут над головою, це вже природні тріщини. От. Тут якісь певні тріщини є природні, тобто багато що видовбано, але вже вкраплення є, де природні тріщини починалися. Історія є, що оцей камінь вивозили фірою гіпс оцей, і камінь завели, і тут людина загинула місцева. Тобто ті, що добували гіпс, якраз саме в цьому місці обвалився цей камінь і фіру разом з тою людиною завели. Це Млинецький, з місцевий житель, з місцевих. Ось. Тобто це в колони такі, бачите самі, що видобули, спеціально лишали такі підпори. Ну і далі вже починається розгалуження. Вправо пішли ходи, вліво ходи. І таким чином звідси починається оцей маршрут спортивних печер, спортивних екскурсій. А це все далі, от до сих пір це все було штучно, це, що люди видобували камінь цей. За рахунок печери малинки приїжджають зі всієї України, трошки за кордону навіть.